Добрий вечір, Одещина. Сьогодні все спокійно, обстрілів не було. Ситуація в області залишається контрольованою, а погодні умови у Чорному морі заважають ворогу проводити активні дії. В сусідній області ворог продовжує намагання прорвати наші рубежі, стягуючи техніку і особовий склад. Але наші захисники відбивають атаки і надійно утримують оборону, не даючи ворогу пройти до Одеської області. Хочу звернутися до тих осіб, які намагаються дискредитувати роботу адміністрації. Та окрім фейкових заяв, що розповсюджуються спецслужбами Росії, свідомо роблять так, що ми програємо інформаційну війну. У деяких джерелах з'явилася інформація щодо інсуліну, який нібито простує на митних складах Одещини. Ця інформація не відповідає дійсності. Я прошу не працювати на руку ворогу і не розповсюджувати фейки. Бережіть себе, тихає вам ночі. Слава Україні!